Один з найдорожчих дзвіночків – це є ось такий дзвіночок із іспанського міста Толедо. Чим він особливий? Тим, що він вже 15 років не виготовляється. Я особисто їздив за ним у Толедо і всім показував фотографію. Я в інтернеті побачив фотографію, і всі, хто дивився на це фото в сувенірних магазинах, продавці говорили, що приблизно 15 років він вже не випускається. І тому мені довелося його шукати на різних аукціонах. Я знайшов його в Канаді. Кожен дзвіночок з колекції пана Олександра має свою історію. Частину чоловік купляв в сувенірних лавках, подорожуючи країнами. Інші привозили друзі. Є й такі, що замовляв через інтернет з різних кінців світу. Дзвіночок із Аргентини, з найпівденнішого міста на землі, звідки відправляється експедиція в Антарктиду, називається місто Ушуая. Відправлена посилка була в березні місяці, і 270 днів вона йшла до мене. Найбільш символічний дзвіночок, найперший в колекції, його пан Олександр придбав 10 років тому під час поїздки на біатлон до Норвегії. По путі до Норвегії ми в Швеції зайшли до сувенірного магазину і по нашій закарпатській традиції привезти друзям якийсь подарунок або сувенір. Я придбав перший дзвіночок. Ну, друзів багато. Я кожному взяв по дзвіночку. Хтось забрав, хтось не забрав. І так назбиралася перша купка. І потім я через рік, через два захотів привозити дзвіночки з кожної країни, де я був. Їх стало ще більше, ще більше. Вже через кілька років чоловік зайнявся систематичним пошуком. Почав шукати однодумців та дзвіночками обмінюватись. Відрізняються вони і по зовнішньому вигляду, і навіть по функціоналу. Є дзвіночки-підсвічники, дзвіночки з відкривачкою, дзвіночки-магніти, дзвіночки з люстерком та навіть дзвіночки-годинники. Всього на цьому столі приблизно 500 дзвіночків. І це лише 1/5 від колекції, яку зібрав пан Олександр. Ну а привезені вони зі 165 країн світу. Самостійно чоловік об'їздив понад 60 країн світу, звідки привозив експонати для своєї колекції. Решта дзвіночків – вже результат пошуків чи замовлень. Складається колекція лише з так званих географічних металевих дзвіночків. На дзвіночку має бути обов'язково або надпис, або зображення герба, або прапора, або якоїсь, так би мовити, притаманної тій країні традиції, щоб можливо було однозначно ідентифікувати, до якої країни належить цей дзвіночок. Напередодні Нового року його колекція потрапила до Книги рекордів України. Експерти зробили перерахунок дзвіночків. Всього їх нарахували 3012, після чого вручили відповідний сертифікат рекорду України. Я свої дзвіночки ніколи не рахував, а коли перерахував, їх виявилося біля 3000, ну тоді вже ми почали спілкуватися із представниками Нацреєстру, і після декількох засідань експертної ради, я не знаю, яким чином, ну, вони винесли рішення, що так, дійсно, це їх цікавить така колекція. Отримання такої відзнаки, каже пан Олександр, це просто підбиття риски на певному етапі. Далі, каже, є куди рухатись, адже плани доволі амбітні. Я би хотів створити спочатку свій сайт, на якому буде викладено всю колекцію, адже я її сам загалом зібраною 3000 штук ніколи не бачив. У мене виставлено вдома приблизно 1000 штук, а 2/3 перебувають у коробках і створення сайту дало би можливість людям ознайомитися із різними сувенірними дзвіночками. Другий напрямок – це, безумовно, я хотів би, щоб я попав на туристичну мапу, скажімо так, або Берегова, або Закарпаття, і цим можу приваблювати туристів до відвідування нашого міста або нашого краю. Скільки коштів витратив, щоб зібрати таку колекцію, пан Олександр навіть не уявляє. Каже, ніколи не підраховував. Та додає, найбільше значення для нього має не їхня вартість, а їх цінність.